Дивіться в цьому випуску. Теймура Абдулаєва запроторили до карцеру за лист кримсько-татарською. Грубейшее нарушение конституционного и вообще неотъемлемого права человека общаться и писать на родном языке. Біля російського посольства вимагали знайти зниклих в Криму. Нам треба докласти максимальних зусиль пошуку цих людей. Донецькі терористи обстріляли Широкіне. Тримаємося, немає що тут жалітися, це війна. Вітаю, час новин. 24 березня, 1121 день анексії Криму. У студії Ескандер Меметов. В мережі з'явилося відео моменту вбивства екс-депутата Державної думи Росії Дениса Вороненкова. Його застрелили напередодні у центрі Києва. Українські спецслужби вважають, що це було замовне вбивство. Вороненкова вбив севастополець. Народний депутат України Антон Геращенко розповів, що вбивцею екс-депутата Державної думи Росії Дениса Вороненкова був 28-річний громадянин України Павло Паршов, який народився в Севастополі. За словами Геращенка, Паршов в Україні був приватним підприємцем. У 2011 році його оголосили в розшук за економічні злочини. 2 роки тому він вступив до лав Національної гвардії, а торік у серпні звільнився. Геращенко впевнений, що вбивця був агентом Росії. Вороненков був одним з найвпливовіших свідків у справі екс-президента України-втікача Віктора Януковича. Уверен, что организатор и заказчик этого преступления находятся в Российской Федерации. То, что киллер гражданин Украины, это лишь говорит о том, что Российская Федерация имеет огромное количество спецагентов и лиц, на которых она может влиять или задействовать в убийцах. Российская пропаганда будет заявлять, что это убийство, которое совершено украинцами, что это внутреннее дело Украины, и радоваться тому, что погиб тот человек, который сказал правду о путинском режиме, рассказал все как есть. Кримсько-татарського політв'язня запроторили до карцеру за лист рідною мовою. Підозрюваний у тероризмі Теймур Абдулаєв повідомив свого адвоката про те, що його вже 3-ю добу утримують в одиночній камері для покарань. Лист кримсько-татарською написаний Абдулаєвим своїй родині. Вилучили співробітники СІЗО під час обшуку камери. Адвокат Еміль Курбетдінов оскаржуватиме дії правоохоронців. У него нашли это письмо и забрали его. Когда он начал требовать это письмо ему вернуть, его посадили в карцер. У меня вот сейчас начали спрашивать, а имел ли он право по закону писать не на русском языке и так далее. Пусть будут тысячи законов, запрещающие писать не на родном языке. Это грубейшее нарушение конституционного и вообще неотъемлемого права человека общаться и писать на родном языке. Акція на підтримку зниклих в окупованому Криму відбулася у Києві біля російського посольства. Українські активісти назвали причетних. Після анексії півострова Росії в Криму зникло понад 40 людей. З них 18 досі не знайдені. Докладніше у сюжеті. Уздовж російського посольства вишикувалася Національна гвардія. Забезпечуємо громадський порядок. Що це кримські активісти, які знаходяться в полоні Російської Федерації. Я це знаю. Я теж дивлюсь новини і теж за Україну. Активісти тримають в руках плакати з іменами зниклих. З осені 2014-го жодного з них не знайшли. Серед останніх – член виконкому Всесвітнього конгресу кримських татар Ервін Ібрагімов. З моменту його зникнення минув майже рік. Про місце розташування активіста наразі жодної звісточки. І Ервін Ібрагімов – це один з тих справ, якою ми дуже так детально займаємося. Протягом тривалого часу на всіх заходах, які ми організовуємо, ми наголошуємо саме на його долі. Закликаємо і російську владу знайти цю людину. Андрій Щекун – один з викрадених кримських активістів. Його затримала так звана самооборона 9 березня 2014-го. Згадує, пережив тортури, катування та знущання окупантів. 11 днів його утримували в полоні, потім вивезли на материк.
Відтоді дорога в Крим для активіста закрита. Ми повинні в інформаційному полі тримати це актуальне питання, бо Крим окупований, і це визнано на міжнародному рівні. Тому міжнародній спільноті і разом з Україною нам треба докласти максимальних зусиль пошуку цих людей. І в кінці кінців вже почав отримувати якісь інформації від правоохоронних органів. Правозахисники підрахували, за 3 роки анексії на півострові зникли 43 людини. З них 6 знайшли вбитими, про долю 18 ані звістки. По 36 випадках видна роль окупаційної влади, яка причетна до цих викрадень. Знайшли ці 10 імен, які точно причетні до цих зникнень. Це і колишні працівники Беркуту, це Ігор Безлєр, він є полковником ГРУ, це Сергій Аксьонов, це Сергій Цеков. Ми передаємо ці дані українській владі, яка заводить кримінальні справи. Ельвіна Цидулева, Асан Емінов, Заман, АТР. Батьки Ервіни Ібрагімова не втрачають надію на повернення сина. Запевняють, крім друзів та родичів, Ервіна ніхто більше не шукає. Вот здесь, возле дома, считай, грубо говоря, под ногой его похитили. За ним же охотились не один день. Его же должны были 23-го похитить, но не получилось. Ну вот 24-го будет 7 месяцев. Кому он помешал, я вот это не поняла. Не ел, не пил, никого не обжирал. Бандитом не был, наркоманом не был. Государство не объел, людей не объел. Все. Вот, в общем, тоже все вот это вот на эмоции. Она уже кипит, я говорю, не знаю, лишь бы крышу не сорвала тоже. Все на эмоциях. Такие дела. Но он же не один. И такие, как он, я не знаю, сколько еще будет, если не остановить этот беспредел. Я же после него уже сколько похитили же. И тоже тишина. Видишь? Ну, это то, что было. Вот, видишь, они вот на каждом там персонально. И посмотрел, все так. Все вот это вот, числа вот те же самые. Вот как раз перед ним вот тоже пропал из Бахчисарая. Вот следующий вот Ильин наш. Вот парнишка тоже пропал. Окружний адміністративний суд Києва визнав незаконним обмеження Кабінету міністрів на вивіз особистих речей з окупованого Криму на материк. Суд дійшов висновку, що перша частина постанови 1035 порушує Європейську конвенцію і національне законодавство. Рішення ще не набуло сили і може бути оскаржене. Это мои личные вещи, личные. Вот это, тут у меня какой-то незаконченный шампунь, дезодорант БУ. Вот с офиса машина, она БУ разобранная, одеяло мое, вода. Это что, товар? А она открытая даже. Это что, как товар? Я его что, продать могу или что? Это товар. Да, ви його можете продати. На цьому відео блогер Сергій Псарьов з'ясовує у митника, що можна провести через адмінкордон. Він повертався з материка до Криму через Чонгар, віз із собою кавомашину, подарунки друзям та іграшку для сина. Паперовые стаканчики, патриотические такие паперовые стаканчики, кава, тут что-то смакуй каву. Ну, такой небольшой буквально пакетик в презент. Вот этот вот электрочайник, бэушный, из которого я брал с собой, пил чай, чтобы не покупать. Игрушки 7 штук. То есть это вот такой набор для моего сына, внука. Вот тут вот кран. Вот эта штука, корзинка для игрушек. И вот такие вот эти вот тазики. Митниця добро не дала і виписали йому картку відмови. Стаканы паперовые. Но самое, конечно, кошмарное, это то, что детские игрушки забанили и не пустили. И даже цукерки в количестве 100 штук. Ну, то есть пакетик конфеток деткам повез. Нельзя. Это контрабанда, по мнению украинских таможенников. У грудні 2015 року уряд України ухвалив постанову номер 1035. Вона узаконила торгівельну та енергетичну блокаду півострова, але її перша частина позбавила кримчан можливості переїхати на материк з речами. Данная постанова очень сильно ограничивает и нарушает права людей. Это гражданский кодекс, это конституция, которая говорит о равенстве всех. И
праве на собственность, которое не может быть ограничено, кроме как в интересах национальной безопасности. Зараз провозити через адмінкордон можна лише 20 видів соціальних продуктів, але не більше 50 кілограмів і особисті речі. Їх перелік теж чітко обмежений. Так, бінокль, лижі та друкарську машинку провести можна, а пилосмок, іграшки та кавоварку – ні. Але якщо домовитися з митником, то можна. Сзади меня, как видите, мой злосчастный, несчастный кофейный аппарат. Как вы понимаете, провести это все через границу, через украинскую таможню, получилось далеко не бесплатно. 1 березня окружний суд Києва ці обмеження скасував. Все граждане смогут свободно перемещать свое личное имущество с Крыма и в Крым. Все, что люди хотят и не могут сейчас. Домашних животных, кошек, собак, да, многие сейчас страдают от этого. Одеяло, подушки, бытовую технику, телевизоры больше, чем по мнению таможни. Например, они переносные холодильники. Рішення суду поки що не набуло сили. У Кабміна є можливість оскаржити його в апеляційному суді. Роман Спірідонов, Заман АТР. Прокремлівські найманці 94 рази обстрілювали позиції українських військових, били градами по Широкіному. Внаслідок атак один боєць Збройних сил України загинув, 3 отримали поранення. На Донецькому напрямку протягом доби найбільше вогневих ударів бойовики завдали по позиціях під Авдіївкою та шахтою Бутівка. На Луганському напрямку гатили по позиціях українських захисників біля Кримського, Попасної, Новошківки. На Маріупольському напрямку епіцентрів вогневих протистоянь залишається Широкіне. Терористи з невизнаних республік вели вогонь з гранатометів, зенітних установок, мінометів калібру 120 і 82 мм, танків та граду. Сейчас ситуация накалена. Есть и прорывы, и отбиваем позиции. Ситуація з кожним разом загострюється. Вони і по останній час з танків працюють, з рапір, тяжелою технікою. Якщо там навіть ДРГ там питається там десь проникнути, то дає нормальну відсіч. Тримаємося, немає що тут жалітися. Це війна. В течение дня тут може бути вже зараз наша пулечка. Тобто БМП-2, АГС. Тобто на протязі дня. Все, що в них є на озброєнні, все. Іноземні журналісти зафіксували на території Росії поблизу кордону з Україною велику кількість російських танків. Кореспонденти Reuters зафільмували десятки сучасних танків, що прибувають на залізничний вокзал у Покровському на півдні Ростовської області. Українські військові повідомляли, що бойовики так званих ДНР, ЛНР використовують сучасну російську військову техніку. На початку року Київ спалахнув сенсаційною новиною про те, що молода українська вчена зможе вилікувати людство від раку. Йшлося про Ольгу Броварець, який нібито пророкують отримання престижної міжнародної премії за видатні наукові дослідження. Незабаром київські вчені з Академії наук України констатували, відкриття Броварець не дає надію на одужання від раку та інших хвороб, до яких призводять мутації. Диплом кандидата наук сина і диплом доктора зверху наук Ольги Броварець. І для Нобеля також ще місце. Ну, для Нобеля ми тут взагалі ковір з ними. Цей сюжет зняли журналісти одного з центральних телеканалів України. Мама Ольги Надія Броварець з відчуттям гордості розповідає про досягнення доньки. У 7-хвилинному сюжеті мова йде про Ольгу Броварець, наймолодшого доктора наук в Україні. Журналістка каже, що відкриття вченої дає надію на повне одужання від раку. Як відомо, організм кожної людини має 23 пари хромосом. Кожна хромосома містить ДНК. Вона нагадує таку собі скручену спіраль, яка несе всю споконвічну генетичну інформацію про людину. Якщо цю спіраль розкрутити, видно, що всі пари мають чітку геометричну будову. А от мутовані пари виглядають інакше, вони наче зсунуті донизу. Вчені називають їх ще неправильними, горбатими. Саме їм вдається обманути структуру ДНК, вбудуватися в спіралі, спричинити зміни, хвороби і мутації.
мутації в організмі. Як саме утворюються ці мутовані пари, довгий час лишалося загадкою для науки. Українській вченій Ользі Броварець вдалося вирахувати шляхи їхнього перетворення. Замість 3 зв'язків лишається лише 2, і все це за рахунок перенесення одного маленького протону. Побачити цей процес у хімічній реакції вдалося лише фізику. Сюжет про Броварець і її відкриття спровокував скандал серед українських вчених. В Інституті молекулярної біології та генетики НАН України у Києві обурені. Відкриття не допоможе вилікувати злоякісні пухлини. Інститут спростував всі твердження, організував наукову конференцію науковців Києва і інших і показав, що це дійсно непогана робота, високого рівня досить, не має відношення до проблеми рака і абсолютно не вирішує проблеми лікування рака. Автор сюжету про сенсаційне відкриття ліків від раку Галина Сергєєва неправдивість матеріалу визнавати відмовляється. На мене після того сюжету просто посипалися, я не знаю, просто каміння стільки з боку науковців. Для мене це було незрозуміло. Чому сюжет, який викликає гордість, повагу до нашої країни, який викликає бажання підтримати молодих вчених, після цього сюжету скористаються науковці цим шансом, була б можливість змінити ситуацію в науці, змінити фінансування, змінити ситуацію в інституті в тому ж самому. Заман зв'язався з самою Ольгою Броварець. Зустріти зі знімальною групою вона відмовилась, аргументуючи це відпусткою. Замість цього вона надіслала свої наукові публікації в іноземних виданнях. Її статті друкують у відомих наукових журналах біомолекулярної структури і динаміки, розрахункової хімії, молекулярного моделювання та інших. 13 народних депутатів України звернулись до прем'єр-міністра, аби той доручив Академії наук висунути Ольгу Броварець на Нобелівську премію. Єлизавета Цереградська, Ельдар Ісматов, Заман, АТР. Це всі новини на цю годину. Дивіться наступний випуск «Заман» кримсько-татарською з Шевкетом Наматулаєвим за 45 хвилин. Будьте з АТР. На все добре.